Доброго ранку, ми з посмішкою на обличчі знову повернулися до вас і раді продовжувати спілкуватися як з вами, так і з Максимом один з одним і з нашими гостями. З нашими колегами з львівської ранкової студії програми «Доброго ранку, Львове». Тарасе, Юля, ви нас чуєте? Доброго ранку, привіт! Для схуднення програми дуже цікаво. А в нас на зв'язку вже є наші друзі Ужгород, проект «Ранок на тисі». Доброго ранку, Ужгороде, як ви, як вас справи? Насправді, у нас все чудово, зима вже крокує широкими, довгими і впевненими кроками до нас. Як поживає славетне місто Лева? Що у вас цікавого і взагалі, як ваш настрій? Слухайте, реально у нас прикольно, тому що вчора падав сніг, і ми вже думали, що як завжди у нас у Львові, якщо то щось впаде, бо ти то ногами місиш, то було, то додому несеш. Мама на тебе свариться, якщо в тебе є мама вдома, або чоловік, дружина. У нас сьогодні морозець, прекрасно, ніякого болота немає, і ми очікуємо на справжні снігопади, які вже обіцяють синоптики нам з вихідних цих. Ну що ж, ми вже в очікуванні на цікаву розмову, яку ми знаємо, ви підготували для нас, тому ми передаємо вам слово. Ну що ж, ми з задоволенням готові представити нашого ранкового гостя. Це Андрій Головей, керівник проекту, про який ми зараз будемо спілкуватися. І проект цей спрямований на спрощення життя кожного, не побоюсь цього слова, українця. Доброго ранку. Доброго ранку. Розповідай, що це за проект, що це за мобільний додаток, який вже зовсім скоро, я так розумію, з'явиться в вільному доступі для всіх користувачів, всіх буквально моделей смартфонів. І взагалі, що це за ідея і звідки вона з'явилася? Добрий ранок ще раз. Ну, звати мене Андрій Голей, як вже представили. Мобільний додаток називається Clean Me Up. Буквально сьогодні вийде його реліз на для всіх смартфонів версії Android. Що за додаток? Додаток спрощає користування людей побутовими послугами. Ви можете легко знайти собі відповідну людину, яку потребуєте. Будь це прибиральниця, сантехнік, електрик, не знаю, там, догляд за тваринами в подальшому і тому подібне. Як прийшла ідея? Ну, в кожного вдома є якісь там соціальні проблеми, які він не хоче вирішувати сам, так і в мене сталося, я досі не маю людини, яка би мені косила газон. Але це не основне, я зіткнувся. Я не маю людини, яка б косила мені газон, тому що в мене немає на це часу. Тому що в мене немає газон. Ну, можна і так сказати. Я зіткнувся з проблемою, яка стала трошки важливішою. Це була там робота в щитовій з електриком, і мені понадобився спеціаліст, якого треба було викликати. Потратив близько 2 тижнів на пошук такого спеціаліста, передивившись інформацію в різних газетах, рекламних брошурах. В Фейсбуці, так, в різних групах. В Фейсбуці, в Порадьте там чи ще тому подібне. Різні оголошення. Так, да, оголошення на різних площадках для оголошень. І приблизно, там, не знаю, 12-та людина, яка сказала, що так, я можу прийти до вас, о такій годині, як ви хочете. Да. 11 вони... Немає хтось не часу, брав трубку, хтось вже в Тячеві, а не в Ужгороді. Або це оголошення вже рік тому висіло. Так, да, да, да. Тобто воно є неактуальним, хтось зараз зайнятий до кінця там, місяця, року, не зрозуміло. От, тоді прийшла ідея зробити додаток, там, я подивився на світовий ринок, де насправді є вже такі додатки, я не говорю, що він є унікальним, але для нашого ринку там, він досить незвичний. Який взагалі, а як він функціонує взагалі, як відбувається взаємодія клієнта з людиною, яка саме надає ці послуги? Ну дивіться, у вас є 2 типи клієнтів в даному додатку. Це є працівник і є замовник. Працівник реєструється в додатку, заповнює анкету, звіряє свої паспортні дані і відповідно до тої категорії, в якій він хоче працювати, він виставляє певні фільтри. В цих фільтрах він указує, там, що він з Ужгороду, що він там електрик, такого-то розряду, і буде працювати над таким-таким-таким, допустимо, фільтрованим замовленням. Радіус дії його оголошення там приблизно 30 кілометрів. Є замовник, тобто клієнт, який просто реєструється в додатку, за лічені хвилини, там 1-2 хвилини займає заповнити відповідне оголошення, і він його виставляє в доступ. А в цей же момент, як тільки він виставив своє оголошення,
А всі працівники, які підпадають під ту категорію, вони бачать, що їм приходить notification, що є нове оголошення, ви можете його прийняти і там попрацювати над ним. Або відхилити. Або відхилити. Ну, ви приймаєте це замовлення, якщо воно вам подобається. Тобто ключові слова вибивають, що потрібно, так? Ключові слова, чи все ж таки просто його професії? Йому приходить, що по вашій професії є нове оголошення, ви хочете, ви можете його прийняти. Тобто, таким чином, та людина, якій потрібна допомога, вона пише, нікому не пише, просто виставляє оголошення, а вже сама людина, яка надає послугу, вже може або відповісти. Так, вона може прийняти це замовлення. Таких людей може назбиратись декілька. І замовник там в процесі підготовки до виконання може вибрати там, якщо це тільки одна людина, то прийняти або взагалі відмовитись. Якщо їх там 20, то по рейтингу чи відгукам. Є в нас наразі питання зі Львова, львівська студія. Тараса, Юлія, ми слухаємо ваше питання до нашого гостя. Та, Андрію, по-перше, респект за крутий додаток. Я скажу, чому респект, тому що буквально недавно в мене були проблеми з унітазом, так перепрошую. Я маю вже такий 5-метровий дріт, яким я знаю, як пробивати. Я знаю, що кротом не корисно пробивати. У мене є вантуз, я вмію з пляшок вирізати вантуз. Я знаю китайські схеми, як заліпляти скотчем. Я вже знаю все. Мені вже сантехніка не потрібна. Але є багато людей, які, власне, потрібно. У мене питання номер один. Питання стосується того, чи за межі Ужгорода виходять можливості вашого додатку, чи, скажімо, люди можуть зі Львова, з сантехніки, які всі-всі-всі реєструватися, і ми у Львові можемо користуватися вашим додатком, це номер один. А по-друге, скажіть, будь ласка, ще детальніше, як знайти його через Google Play, щоб ми вже собі його завантажили, і поки розмова ще триває, ми розібралися, як воно працює. Дякую. Дивіться, так він буде працювати не тільки в Ужгороді, не тільки в Закарпатті, він працює по всій Україні. На даний момент ми підготували базу потенційних працівників, їх десь близько 15 тисяч. Зараз наші, скажімо так, кол-менеджери телефонують кожному з працівників по Закарпаттю, домовляються на презентацію для працівників, де ми будемо там в неділю показувати, розказувати, як це працює, чому їм вигодно з нами працювати, чому люди вже готові до того, щоб замовляти якісь послуги через додатки. Воно буде працювати у Львові, безперечно. Сьогодні вже в другій половині дня вийде версія на Play Market, і вона буде називатися Clean Me Up додаток. Версія для системи iOS буде наприкінці наступного тижня. Для того, щоб користуватися у Львові, ми будемо анонсувати, що на наступний місяць вже будуть проводитись такі ж самі презентації, тренінги по Львову, Івано-Франковську та Тернополі. І в ближайші 2-3 місяці ми підключимо всю Україну. А наскільки це безпечно? Тому що чи є якась, можливо, кваліфікація тих людей, які зможуть надати тобі послуги? Ну, чи можливо взагалі або відгуки залишати, щоб знали люди, до кого звертатися? Дивіться, на рахунок шахрайства, на рахунок того, чи правдива ця людина, чи вона не може вас обманути, при реєстрації кожен працівник буде виставляти свої паспортні дані, які зберігаються на сервері додатку, близько 5 років. Навіть після його там видалення користувача. Це типові правила, якими користуються безліч додатків. Ми звіряємо паспортні дані, прописку, ми звіряємо номер телефона і електронну пошту. За такими критеріями зазвичай легко знайти людину. Тобто будь-хто не зможе стати, запропонувати свої послуги? Людина говорить, що вона є працівником в сфері, там, допустимо, сантехніки. А як ми знаємо, там немає особи якоїсь кваліфікації, яку ми можемо підтримувати. Або ж, можливо, газон покосити теж не садівник. Як і прибиральниця, так і садівник, немає якоїсь кваліфікації. Кваліфікація є тільки у електриків. Тому ми до цих документів будемо просити, щоб вони нам додавали інформацію стосовно їхньої кваліфікації, там їхні рівні, ранги і тому подібне. Чи готові наші люди, наші мешканці, наші ужгородці до подібного додатку, і чи проводив ти опитування серед своїх знайомих взагалі, чи потрібно це? Тому що, зізнаюсь чесно, я вже готовий до такого, я просто очікую на чекаю те, коли прийде той момент, дня, коли мені вдома доведеться прибирати, я просто зможу зробити отак, якийсь додаток, якесь оголошення скласти і просто піти випити кави, поки в мене вдома будуть прибирати. Просто люди ліниві стають зараз. Ну, я думаю, що ні, вони ліниві, а занадто зайняті.
у людей немає часу. Да, ми можемо кожен знайти будь-яку інформацію там в якихось пошукових системах з детальним відображенням на відео, як треба відкручувати той унітаз, як його міняти, ставити. Я тільки раз провів, напевно, так, для себе відеоурок. Так, але зізнаюсь, в мене руки там ростуть не в тому напрямку, щоб робити там міняти сантехніку чи ковирятись в електриці. Я це не розумію, не хочу і не хочу собі нашкодити своєму будинку, своїм рідним. Тому мені хочеться замовляти такі послуги. На рахунок того, скільки відгуків, всі знайомі, з якими я спілкуюсь, вони так чи інше, тим чи іншим шляхом питають, чим я зараз займаюся. Я розказую, що останні 4 місяці я займаюся над таким проєктом, який, слава Богу, ми вже можемо представити. Я не скажу, він не буде там убер важким для восприяття, але він є потрібним. Може комусь сьогодні не треба, завтра не треба, але там, не знаю, через півроку людина, є така штука, я все-таки скачаю. Якщо не захоче скачувати, спочатку відкриє пошукові системи, відкриє газети, буде шукати і все ж таки це перейде до того. Так, тим більше, що для замовника це є безкоштовно. Тобто він нічого не платить ні за скачування, ні за реєстрацію, ні за користування додатку. А чи можна залишати якісь відгуки для того, щоб, наприклад, людина вже хотіла побачити, як раніше працювала ця людина? Так. Коли ви виставили замовлення, вибираєте між працівниками. В будь-якому випадку ви завжди під час вибору того чи іншого працівника можете ознайомитись з усіма попередніми відгуками клієнтів. Скажу так, негативних, якщо у людини є 2 чи більше негативних відгуки, ми цю людину будемо відправляти так на психологічний тест, після якого будемо вирішувати, чи буде вона працювати в додатку, чи не буде працювати. Наразі є питання зі Львова №2, тож Львівська студія, ласкаво просимо вас ставити наступне питання нашому рандомному гостю. Пане Андрій, нам цікаво, для тих людей, які будуть надавати свої послуги, реєстрація відбувається платно чи на безкоштовній основі? Та й взагалі, чи цей додаток він буде безкоштовний для користування? Реєстрація для кожного працівника буде безкоштовною. Так, додаток має користь із цього. Я не філантроп, не якийсь незрозуміла людина в 21 столітті. Я розумію, що кожна справа має заробляти. Тому реєстрація безкоштовна, люди нічого не платять до того моменту, поки не приймають замовлення. Якщо працівник хоче прийняти те чи інше замовлення, з нього стягується 10% від суми замовлення, від самої вартості. Тобто вони усвідомлені на цей додаток? Так, так. Люди прекрасно будуть розуміти, що якщо замовлення там вартує 500 гривень, то 50 гривень – це, скажімо так, комісія додатку. Взагалі, які подальші плани і прогрес стосовно того, що декілька місяців і цей додаток буде вже впроваджений, буде працювати на території всієї України, взагалі, яка кінцева кількість працівників, які можуть працювати? Чи працівників, які можуть надавати свої послуги, може бути безліч? Чи обмеження все ж таки є? Насправді, я вам скажу так, що у нас немає настільки багато спеціалістів, щоб їх було безліч. Хороших спеціалістів, так? Якщо там хтось називає себе суперспеціалістом, але насправді він не відповідає тому чи іншому, як я вже говорив, він не буде працювати в нашому, принаймні, додатку. Кінцева мета, ми зараз випускаємо першу версію додатку, вона у нас націлена зараз буквально на 3 категорії з підкатегоріями. Це електрик-сантехнік, це прибирання, там, миття вікон і тому прибирання подібне. Прибирання будинку? Да, прибирання будинку, офісу там, чи квартири. І це там догляд за садом, газон, ландшафтний дизайн. Буквально, чому я говорив 3 місяці? Тому що в перші 3 місяці ми втискаємо цих працівників, впускаємо в наш додаток. За 3 місяці виходить оновлена версія, в якій вже будуть інші категорії, такі як ремонт меблів, якщо в когось щось зламалось, якщо там комусь треба прибити карніз, то також можна буде цю функцію дістати. І там, ремонт в будинку, плитка, малярство, щось в такому роді, та побутовий ремонт техніки. Чому ми зразу це все не включили? Якщо ми будемо зразу включати там потоки з 25-30 тисяч не замовників, працівників, да, то ми в кінцевому випадку дістанемо такий дисонанс, що ми не будемо знати, хто що робить.
чим більше категорій, ми не зможемо їх перевіряти правильно, ми не зможемо дивитись за відгуками правильно і тому подібне. Тому ми маленькими такими кроками, перший етап – це ці три категорії, далі додаються наступні, розширюємо. І десь, не знаю, наприкінці наступного року ми будемо всіх цих людей оцінювати, тестувати вже в такому більш серйозному масштабі з спеціалістами, з оцінками, рейтингами і залишати буквально, ну не знаю, там 7-8 тисяч працівників по всьому сервісу і закривати його в тому форматі, що так, ці працівники, нехай вони є фрілансерами, але вони будуть працювати виключно з нами, будемо їх брендувати, одягати, обувати і щоб кожен, там, кожен замовник уже не міг, просто не міг залишити поганого відгуку, бо не буде поганих спеціалістів. Ну що ж, я пропоную на цій позитивній ноті завершувати наш ранковий діалог. Я сподіваюся, що в цій студії ми ще не раз будемо спілкуватися з, можливо, з тобою, можливо, з кимось з представників цього проекту, про просування цього проекту. Наразі ми дякуємо за змістовне розтлумачення суті даного проекту. Дякуємо Львівській ранковій студії. Ну і все ж таки, якщо ми говоримо про IT-сферу, хотілося б зараз вам продемонструвати сюжет нашої колеги Львове. Львове. Ужгороде, ми дякуємо вам за розмову. Не знаю, як для дівчат, а для чоловіків це однозначно таке вирішення всіх проблем. Написав, прийшли, поприбирали, все почистили, все зробили. Ну, таке, а для дівчат, які тільки вміють любов'ю займатися, то теж, як кажуть, нормальне вирішення. Словом, Андрію дякуємо, його команді бажаємо успіхів. Ужгороде, папа, з вами зустрінемось вже завтра. Ну, у нас на черзі рубрика про... Ну, в нас на черзі сюжет. Якщо ми говорили вже про IT-сферу, то хотілося б вам продемонструвати сюжет, який має назву «5 міфів, що стосується IT-сфери». Увага на екран, Іван Костець зараз нам все пояснить. Сьогодні IT – це одна з найперспективніших сфер, де за наявності бажання та роботи над собою можна успішно розвиватися і отримувати за це гідну фінансову винагороду. Та якщо професію можна сміло називати сучасною та престижною, то уявлення про її працівників часто залишаються застарілими. Отже, до вашої уваги топ-5 міфів з життя звичайного програміста 21 століття. Міф перший. Щоб стати програмістом, потрібно дуже довго вчитися. Мені здається, що дуже довго. Мені здається, що треба обов'язково мати хорошу освіту, щоб бути толковим. Досвід показує, що найкращими тестувальниками, девелоперами і топ-менеджерами в IT-компаніях часто є люди нетехнічних спеціальностей. Власне, щоб стати кваліфікованим фахівцем в даній галузі, не потрібно довгих років навчання. Почати можна зі стаціонарних навчальних чи онлайн-курсів. Я навчався в УЖНУ на хімічному факультеті спеціальність екологія і прийшов сюди на курси SimpleBio в листопаді, провчився 2 місяці і відразу пішов на роботу. Ну, я проходив курси на цій фірмі, от, то 3 місяці, не повні 3 місяці ми проходили курси, то було 10 занять. От. Ну, але до того часу я трошки сам навчався, що тут читав, ну, але, в принципі, конкретних знань я не мав. Міф другий. В IT може працювати тільки молодь. Молодь, звісно. Старший вже просто є способна тільки щось елементарне освоїти. Більше молоді, не знаю, наверное, в них скоріше це все вдається. Уявлення про обмеження щодо віку IT-спеціаліста хибні. Вчені довели, що з віком здібності до навчання не тільки не падають, а навпаки, зростають. Адже людина може використовувати у навчанні весь накопичений досвід. Мене звати Петр. Я більше 20 років працюю в IT, а мені 47 років. Ну, треба цим займатися. Дорогу осилити дощ. Від людей залежить конкретно, коли виходить. От то спитуєш драйв і удовольствие. Міф третій. Дівчата та IT-сфера – речі несумісні. Ну, дівчата теж знають, але може не так досконало. Жіночий розум не на це настроєний. Дівчата – ні. Я рахую, мабуть, тільки більш молоді мужчини. З
сфера IT виключає гендерні стереотипи. Головне – це знання, практичні вміння і результат роботи. Дана сфера, навпаки, потребує дівчат. Адже команди, в яких працює прекрасна половина людства, часто більш креативні та інноваційні. А від цього напряму залежить якість продукту. Всі вважають, що дівчата і програмування – це речі несумісні. Але саме ми робимо цю професію веселішою та цікавою, якщо дивитись на самий початок програмування, то воно взагалі було створено жінкою. Тобто, виходячи з цього, ми можемо дійти висновку, що дівчата і програмування – це не антоніми, а синоніми. Міф четвертий. Програміст. Особливі прикмети – кудрляві, непримітні люди, часто сором'язливі. Худощава людина, тому що вона перекушує завжди бутербродами і багато випиває кави. Я думаю, що носить окуляри, тому що зір псується. Ті, що швидко ходять, такі, що не дуже, так сказати, звертають увагу на людей. Перше на згадку так приходить – ботанік. У Європі та Америці вже давно позбулися подібних штампів. Зрозуміло, що тут працюють абсолютно різні люди. Нерідко трапляються і сором'язливі. Але IT-простір – це постійна еволюція та поступ, що вимагає дедалі більшої комунікативності, креативності та відчуття стилю. Я працюю в IT вже в районі 7 років. Я був в театрі. Я люблю путешествовать, у меня в многих городах есть друзья. Мы часто встречаемся, где-то видимся, общаемся. Подивиться на цих людей, вони всі спортивні, нікого немає з великими пузами в очках чи лисинами на голові. Вони всі ходять в спортзал, на футбол, ми часто збираємося десь якісь мероприємства. Всі думають, що ми трішки сором'язливі, але це не так. У вільний від роботи час я ще працюю ведучим. Я не видел еще таких людей, которые попадают именно под то, как показывают программистов, под полные гика. Таких, может быть, и есть, но я просто не знаю. Ну, точно не в нашей конторе. У нас множество спортсменов, людей, которых увлекаются не только программированием, но и жизнью как таковой. Міф п'ятий. Звичайний день IT-працівника. Робота, робота і ще раз робота. Ранком встає, п'є каву, йде на роботу і цілий день сидить коло комп'ютера. Ну так он працює цілий день, ну, чесно кажучи, мені кажеться, ця робота вредна. Кава, сигарети, періодично і робота з комп'ютера. Дім, робота, робота, дім. Виявляється, що порочне коло не має ніякого відношення до наших програмістів. Вони вміють відпочивати і можуть дати часу найзавзятішому королю вечірок. В IT-компаніях значна роль відводиться дозвіллю її працівників. Стилізовані вечірки, спільні туристичні поїздки та походи в кіно. Таким чином це дозволяє відволікатись від щоденної роботи та під іншим кутом подивитись на людину, з якою працюєш кожного дня. Навіть кухня тут не просто місце для обіду, а простір для творчості та ігор. У мене хобі – це фотографування і риболов. Ми йдемо з хлопцями на кухню, п'ємо чай, спілкуємося, питаємо один одного, що, як, до чого. Ну, тобто багато комунікації іменно між людьми. Ми знаходимо, звичайно, ще час і для того, щоб повеселитися. Це компанія, це наші друзі, це вечірки і безліч різного, що роблять ці звичайні люди, не програмісти. Є в нас футбольна команда, є в нас боулінг-команда, є в нас волейбольна команда, є для настольного тенісу. Є настільні ігри, є клуб мафії, є клуб покеру. Тут весело, тут весело, тут весело.